На зібранні близько 20 представників русинської громади. Майже всім – люди старшого віку. Прийшли сюди, бо запевняють, їх обмежують у їхніх правах. Відносно того, що, значить, що русинів ущемляють, такого я вам не можу повісти, окрім лічного випадку. Або про те, що не є русинської літератури, не дозволяли, не було русинського язика, що дасть визнання. Визнання то, що не пропаде національність. Крім мови, дивіться, хоча б в якому стані в нас робочі місця. Роботи. Роботи практично, роботи не є по всій Україні. Ні, я думаю, що не вирішить, звісно, не вирішить. Обговорити проблеми своєї нацменшини вирішили із чеськими політиками. Вони запевняють, приїхали сюди на запрошення русинської громади. Серед них і чеський парламентар Томіо Окамура, якого за даними ЗМІ називають проросійським політиком. У своєму виступі він наголошує, Чехія підтримує русинів у їхньому бажанні референдуму та незалежності. Також покліже. Партія «Світанок» прямої демократії підтримує і визнає референдум русинів, який пройшов у 1991 році. Ми підтримуємо русинів у їх праві на такий референдум і його визнанні. Право на самобутність народу має бути підтримано у всіх демократичних державах, в Україні в тому числі. І якщо якась держава забороняє референдуми або не признає результати того референдума, значить то не демократично. І держава така називатись демократичною не може. А право на себеурчені Není to demokratická země. Парламентар зазначає, Чеська республіка буде робити все, аби підтримати русинський народ та оберегти його від утисків в Україні. Промову перериває працівник Служби безпеки. Він вручає повістки голові русинського об'єднання Василі Джугану та його заступнику Михайлу Тяску. Служба безпеки викликає на допит у рамках кримінального провадження, порушеного там, що написано, в рамках кримінального порушення, в якості свідків, у кримінальному провадженні, порушеному стосовно Проте взяти повістки чоловіки відмовляються, мотивуються тим, що на Україні бувають рідко і живуть зараз за кордоном. Відтак повістку просять вислати поштою. А 4 грудня у Сваляві співробітники СБУ офіційно повідомили про виклик на допит у якості свідків президентові Світового конгресу підкарпатських русинів Василю Джугану та його заступникові Михайлові Тяску. Публічна відмова від отримання повісток тягне за собою санкції статті 139 Кримінального процесуального кодексу України. Це наслідки за неприбуття на виклик. Це може бути штраф і примусовий привід. Водночас декілька молодих людей виражають свій протест, встають із плакатами в руках. Стоять мовчки, проте натовп на них реагує доволі агресивно. Після декількох хвилин такого мітингу молоді люди так само мовчки покидають залу. Говорять на камеру вже за її межами. Самий організатор, його фамілія Бурак, зараз ім'я не спам'ятаю, або Петро, або Василь. Він бивший співробітник КГБ, котрий і прикликав цих от проросійських парламентарів, щоб показати їм, що тут є русинська нація, що їм треба тут референдуми такі, як а-ля ДНР, ЛНР, і щось таке от тут розкатувати цю ситуацію. Ясно, що на гроші Путіна, на гроші Європарламенту. Після цього його висновок такий, щоб ці парламентарі задурити їм голову. Вони поїхали в Європу і там так само розкатували ситуацію, що на Закарпатті треба робити референдум, тут є нація, її не визнають, їх тут ущемляють, їх тут б'ють, і тому давайте їм допомагати будемо. Вже у понеділок з'явилася інформація про те, що Карпатська Січ написала офіційного листа до міністра закордонних справ України Павла Клімкіна. У зверненні громадські активісти просять визнати візит чеського парламентаря недружнім актом проти України.